Так, учениця гуртка анімації Злата Ромасюкова працює над створенням мультфільму. Дівчинка розповідає, ці пластилінові деталі використовувала, коли робила відео про вибухівку. Не чіпай! Там була бомбочка, яка зривається, от прямо от рука от лізе і хоче от подумати, от що почіпати, може це щось таке, от вкусняшки там випадуть чи що. А там виходить бомбочка, зривається і бабах, і вона летить і умерла прямо. Кілька відео про небезпеку вибухівки діти створили після того, як поспілкувалися з рятувальниками, розповідає керівник гуртка анімації Вадим Подзігун. Те, що вони за урок могли створити, вони створили просто і скинули. Це як їхні враження ніби. Ми провели заняття, звернули уваги діткам, що варто відобразити мультфільмам. Злата розповідає, сценарій до свого відео вигадувала сама. Що не можна чіпати такі предмети якісь вибухові, що не можна міни якісь чіпати і все таке. А що робити, якщо от побачили? Не чіпати, а дзвонити в 101. Створюють героїв діти з пластиліну, каже Вадим Подзігун. Розповідає, як робили ці відео. І от, наприклад, є різні фази так, цього вибуху, як їх правильно зробити, щоб в сцені відбувся вибух. Просто в анімації він то часто використовується в більш якихось там, можливо, мирних цілях, ну, але зараз теперішню ситуацію інакше осмислюєш. За словами Вадима Подзігуна, другу частину мультика створила інша учениця Аня Баранецька. Потім ці відео поєднали. Це вони все роблять самі, тобто вони працюють всі на своїх гаджетах. І вони там і озвучують, і вони роблять персонажі, додають тексти, все. Тобто все те, що в тому мультфільмі, все зробили вони самостійно. Створені відео надіслали рятувальникам, розповідає начальниця навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області Альона Мул. Вони цей мультфільм використовують для навчальної роботи з дітьми. Ту інформацію і той спосіб подачі, який використовуємо ми, дорослі, є трохи іншим. Діти подачу, інформацію, небезпеки бачать по-іншому. І зрозуміло, що дитина краще сприйме кого? Дитину. Вадим Подзігун каже, учні гуртка для своїх мультфільмів обирають й тему війни в Україні. Брати загальний настрій українців, то в них виходить завжди ця тема в них присутня. Ось, і в них завжди в їхніх мультфільмах Україна перемагає Росію. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.